7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Минулої доби бойовики 4 рази порушували режим тиші. З артилерійських систем і мінометів великого калібру атакували захисників Новотошківського, а з гранатометів накрили позиції ЗСУ поблизу Березового. У Китаї число загиблих від коронавірусу сягнуло 230. Всього заражених понад 8 тисяч. Всесвітня організація охорони здоров'я стрімке розповсюдження коронавірусу нового типу визнала міжнародною надзвичайною ситуацією. Гендиректор ВООЗ Тедрос Гебрієус наголосив, недуга пошириться у Україні зі слабкою системою охорони здоров'я. Разом із тим зазначив, що підстав для обмеження подорожей чи міжнародної торгівлі немає. В Україні випадків захворювання на китайський коронавірус не зафіксовано. Я заявляю про надзвичайну ситуацію в галузі охорони здоров'я через глобальний спалах коронавірусу у світі. Ми стурбовані потенціалом поширення інфекції у країнах зі слабшими системами охорони здоров'я. Ця заява не є закликом недовіри до Китаю. Навпаки, ВООЗ бачить, що Пекін здатний контролювати ситуацію. Час Брекзиту настав. Сьогодні рівно о півночі Велика Британія перестане бути членом Євросоюзу. Епопея з виходом Сполученого Королівства тягнеться ще з 2016-го. Через політичні ускладнення дату виходу кілька разів відкладали. І ось нарешті за кілька днів до чергової дати X британський уряд спромігся підписати угоду про цивілізоване розлучення із Брюсселем. Перехідний період триватиме до кінця року. За цей час державні установи євроспільноти мають адаптувати свою роботу до нових реалій. П'ятирічна історія боротьби на межі двох областей. Картонно-паперова фабрика на Хмельниччині систематично скидає відходи виробництва у місцеву річку, що за кілька кілометрів, але вже на Житомирщині. За цей час у водоймі вимерла майже вся живність, а отруєна вода потрапляє у місцевий водогін. Анастасія Старовойт продовжить. Десятки тонн мертвої риби та стільки ж мулистої речовини, що осідає на дні річки після кожного скиду відходів. Це клей, який скидає Понінківсько-картонно-паперова фабрика «Україна» в річку Хомора. Вони скидають свої хімічні неочищені стоки своїх непрацюючих очисних споруд в річку Хомора. Це по кожен, ну, получається, десь в 10 годин вечора вони роблять скид, і зранку воно все доходить до нас. Середній скид щоночі йде, а такі масштабні скиди три рази на тиждень. Перший мор риби тут зафіксували у 2006-му, але то був лише початок. В травні місяці, вроді, якщо не собі, ще в червні, в Барановці на 21 мільйон случаї здохло риби. І через пару днів, першу травенську, у нас вся теж здохла риба, яка була, насчитали рибінспекція на мільйон з лишнім. Хомора впадає у річку Случ, звідти бере воду місто Баранівка і 60-тисячний Новоград-Волинський. Ще 4 роки тому цій самій річці Хоморі присвоїли четвертий найвищий ступінь забруднення. У 2017 році займались даним питанням науковці з Національної академії наук України. У басейні річка Хомора на відрізку від Понінки і нижче до Житомирщини практично водні живі ресурси, скажімо, риби та інші, відсутні. Жителі довколишніх сіл борються як можуть, але діалог із керівництвом фабрики не складається, а скарги до різних інстанцій не допомагають. Ми всі жителі не лише Глибочка, Марківки, Баранівки, і Новограда, і Понінки. Це всіх загальна така проблема, бо ми живемо тут, ми хочемо чисту річку. Ми просимо, ми звертаємося до всіх високопосадовців. Люди, просимо вас, допоможіть нашій цій ситуації. Із журналістами та активістами представники фабрики до цього часу не спілкувалися. Утім, на громадське слухання таки прийшли із пропозицією. Ми пропонуємо зробити дополнительний ставок біологічної очистки. Це не нове будівництво, це не нові площі. Ми в рамках существующих очистных сооружений, один из толков, делаем дополнительную биологическую очистку. Місцеві на такий план не згодні. Кажуть, на це знадобиться щонайменше 8 місяців, а за цей час відходи і далі скидатимуть у їхню річку. Тож вимагають зупинити роботу фабрики до повного розв'язання питання. Анастасія Старовойт, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер».
На Дніпропетровщині закривають тубдиспансери. Вже не працює стаціонар у Нікополі. На черзі медзаклад у Павлограді. Лікарі вирішили йти на мітинг. Кажуть, за таких скорочень хворі з відкритою формою туберкульозу опиняться на вулиці. Подробиці знає Олена Мендалюк. У Павлоградському тубдиспансері вільні майже усі палати. Порожніми коридорами ходять лише кілька хворих. Олександр Ангелов – пенсіонер. Сюди потрапив кілька днів тому. Про хворобу дізнався випадково. У звичайній лікарні у чоловіка виявили відкриту форму туберкульозу. Пацієнта терміново госпіталізували у диспансер. Ну, буквально людей вживаю. От як, якщо проблеми якісь у мене в дальнейшому, де мені лікувати? Где мне лечиться? Предлагают ехать в Днепропетровск, это нереально. Напередодні місцевих медиків поставили перед фактом. Стаціонарне відділення у Павлоградському тубдиспансері закривають. Тут пацієнти проходитимуть лише амбулаторне лікування. Не всі соціально адаптовані зможуть поїхати, і не всі фінансово зможуть це зробити. Тому частина з них залишиться, мабуть, вдома, і частина з них не захоче ходити кожен день на прийом до лікаря. Частина з них піде в маси, буде їздити в трамваях, в автобусах, в магазини ходити. Павлоградський тубдиспансер обслуговує 250 тисяч населення. 800 із них перебувають на обліку. Після закриття медзакладу хворі з відкритою формою туберкульозу опиняться на вулиці, застерігають лікарі. У нас туберкульоз на уровне эпидемии, потом случится пандемия. То есть, ну, это, я не знаю, увеличиваться будут просто в неимоверных количествах заболевания и заражения больных. Крім того, без роботи залишиться близько 100 медиків. Оптимизация тянет за собой сокращение рабочих мест, сотрудники оказываются на улице на сегодняшний день, в том числе работоспособны, не только пенсионеры, у которых дети. Працівники Павлоградського тубдиспансеру вийшли на мітинг під стіни Дніпропетровської обласної державної адміністрації. У департаменті охорони здоров'я медиків заспокоїти нічим. Кажуть, зараз триває друга фаза реформування системи охорони здоров'я, яка передбачає закриття стаціонарів, передусім задля економії. Процес невідворотній взагалі медичної сфери. Він заключається в тому, що ми повинні рахувати кошти. І якщо коштів не вистачає, раціонально їх використовувати в тих медичних закладах, які будуть ефективними. До 2023 року в області працюватимуть лише два фтизіатричні центри для хворих на сухоти у Дніпрі та у Кривому Розі. Медики Павлоградського тубдиспансеру попереджають, протестуватимуть і надалі, вже у Києві. Олена Мандрюк, Іван Біленков, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. На Прикарпатті собака прихистив крихітне цуценя, яке люди викинули на вулицю. Пес не тільки впустив малого безхатька до своєї будки, а й став для нього справжнім опікуном. Про велике собаче серце розкаже Жанна Дучак. Як справжній господар, першим біля воріт зустрічає лабрадор Лео. Поруч їм чекує Джері. Цуценяті лише кілька місяців. Голодного та наляканого його знайшов пан Мирослав біля паркану свого обійстя напередодні Нового року. Хтось викинув песика на вулицю в лютий мороз. Знайшов тут воно на тротуарі, воно замерзло і там забилося в куточок. Я його забрав додому. Забрав додому, зробили йому будку. Воно два дні побуло, два дні в будці побуло. Потім я зранку вийшов, у будці його нема. Думав, що він десь втік. Цуценя відшукали в будці домашнього пса. Малий безхатько, притулившись до лабрадора, міцно спав. Лео відразу взявся опікуватися гостем. Спочатку був як тато, а тепер став як справжній друг. Перше фото, це для мене було дуже дивно, що я у вікно виглянула, бачу, Лео сидить на вулиці, а малий заліз до нього під лапки. Джері на хвилину залишає Лео і всюди слідує за ним. А ще приймає у старшого звички. Обидва полюбляють печиво. Лабрадор навіть ділиться із цуценям їжею. Вони їдять заодно, а потім вже малий доїдає свої тарілочки їжі. Лео у сім'ї Петруків з'явився 3 роки тому. Лабрадори славляться добрим та ласкавим характером. Собака тренований, тож навчають команд і меншого. Сидіть обидва, обидва сидіть, ви просите сидіти. Така поведінка лабрадора нетипова, кажуть фахівці. Припускають, у ньому міг спрацювати первісний інстинкт. Це проявляється собаки такі, як вовчі, первісні інстинкти, де собака, вони разом, наприклад, вовки, вони разом виконують. Мама і батько разом виховують дітей, разом їх годують. Джері не єдиний знайде в сім'ї Петруків. Тварин в селищі підкидають доволі часто. Так, прихисток у них знайшли і ці два коти – Ася і Пуся. Цуцика родина не планує залишати в себе, то шукає для нього господарів. Жанна Дучак, знає Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.